Вітаю вас, друзі. Як завжди, в цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні 100%, ні, 4, навіть 1000% буде така, тому що у нас сьогодні в гостях людина, яку можна з повною впевненістю назвати володарем яєць. Хотів сказати цих корупціонерів, але це якось трошки, да. Да. Ну, коротше, людина, яка завжди знає, де чиї гроші і де чиї яйця, окей. Ну, ви розумієте, до чого я хилю? Ні, це не колишній міністр Резніков, друзі. Це та людина, яка зробила дуже багато для того, щоб Резніков став колишнім. О, красиво я завернув, а? Людина, яка просить себе не називати головним редактором видання «Наші гроші», а казати просто редактор. Тому ми скажемо просто головний редактор «Наші гроші» Юрій Ніколов. Добрий день, пане Юрію. Вітаю, Богдан, вітаю, Київ. Ну, все одно ж ви головний редактор. А Шаланський шеф-редактор. Біг-бос. Біг-бос. Ну все, я все чесно сказав. І от перше питання. Чи відчуваєте ви якусь моральну сатисфакцію, що Резніков пішов? Ні, жодної. Абсолютно. Резніков не був об'єктом взагалі від початку. Просто дивились на його поведінку і те, що він ніс. І от просто те, що він ніс, от те, що він казав, зрештою, просто дало зрозуміти, що він не є вирішенням проблеми корупції в Міноборони, а він просто є частиною проблеми. Ну, сорян. Ну, тобі, якщо ти заважаєш реформам, ну, тобі там не місце. А тим більше, що мова йде, вибачте, не просто якесь там, ну, вибачаю, що так кажу, Міністерство спорту чи культури під час війни, ну, не найголовніше, да, ми розуміємо. А Міноборони, яке обтяжене зараз бюджетом, розміром з половину всього державного бюджету країни. І коли міністр виявляється, що він там не в темі, не розуміє, що у нього в найбільших контрактах, мільярдних контрактах, ну, то нафіг нам такий міністр. Ну, але це сталося по ходу виключно і було, ну, це було результатом його власних дій. Умовно кажучи, включайся в роботу, виправляємо помилки, працюємо над покращенням. Які питання? Працюй. Щоб останнє закрити це питання, там же ж дуже популярна теза у деяких ваших ненависників, які розповідають, от этот ваш Ніколов. И вот эти вот все, которые вот эти ваши антикоррупционеры, они все на самом деле топили, чтобы Умерова поставить на пост, это им там сигнальчик пришел. Только непонятно, від кого вам пришел сигнальчик ставить Умерова на пост? Скажите им всем нарешті. Звероящеров, чи що? Рептилоидов. Рептилоидов, да, ну, бреться, как бы. Бубалок. Пришел сигнальчик про то, что хочуть красти купу мільярдів. От все. Ми почали працювати над тим, щоб зекономити цю купу мільярдів. От я підготував зараз вже нарешті остаточний огляд того, що ми там наробили. Я нарахував десь приблизно економію від того, що ми зробили, 10 мільярдів гривень. І якщо комусь хочеться порахувати це в мавіках, чи в снарядах, чи в танках, чи в патріотах, рахуйте. Оце є результат нашої роботи. Зараз, чому я кажу, що мені абсолютно плювати на те, що там змінився, пішов, точніше, колишній міністр. Я просто тепер сподіваюся, що новий міністр буде продовжувати те, що є добрим і корисним. А добрим і корисним є, ну, до реформування вже системи закупівель, щоб ці зміни стали незворотніми. Щоб тепер питання про економію навіть не виникало. Щоб то дурачки всякі не малювали в очікувану вартість яйця по 17, і ми потім героїчно будемо знову всім колгоспам зменшувати там до якоїсь ринкової ціни. Тобто відразу треба працювати по нормальним цінам. Я прям, ну, для мене особисто дуже показовим буде, чи зробить новий міністр департамент політики закупівель замість департаменту забезпечення, і наскільки швидко запрацює департамент закупівель, який нещодавно очолив Жумаділов. Агенція, там не департамент, вона називається агенція. Пробачте, агенція цих, да. І агенція політики закупівель. Та. От якщо це запуститься, ну тоді я повірю. Так, це хороший маркер, і я от буквально днями говорив з Арсеном. Є повне відчуття, що новий міністр іде в правильному напрямку. Просто зараз, ну, абсолютно зрозуміло підвантаження, ну, людини, да, новими темами, да. Абсолютно зрозуміло, що до закупівель він повернеться, коли там трохи видихне, принаймні, да, бо йому зараз реально сідати на збройну тематику. Це дуже крутий челендж. І є абсолютно розуміння, що, ну, вперед. Підемо до системних історій. Я думаю, що це вже буде відбуватися. Ну, ми побачимо, що зміни вже цього року. Ну, от у мене є така обережний оптимізм. І поки що я не налаштований там якусь зраду бачити. Але якщо буде, я просто кажу, якщо Умєров буде займатися такою якоюсь херньою, якою займався попередник, окей.
Я ж кажу, ми працюємо по інституціям і по правилам гри, а не по персонажам. Супер. Останнє питання, щоб уже цей кейс закрити. Як вам здається, чи має, грубо кажучи, чи має Феміда доганяти Резнікова? Безумовно. Угу. Невідворотність покарання – це, як то кажуть, альфа і омега, і фактично єдине, чого ще не було в Україні. Зважте. Ми маємо плюс-мінус законодавство, яке працює. Умовно кажучи, корупціонери по нинішньому законодавству мають сідати в тюрму на досить пристойні сроки. Не треба прирівнювати навіть до держзради, ти і так можеш десяточку отримати, сісти, і це так з конфіскацією. По нинішньому закону не треба нічого думати. Так у нас уже все було. І журналісти виконували свою роботу дуже круто, коли знаходили купу корупції. І коли пушила зміни, там примушувала там приймати якісь закони, якось змінювати нормативку. Тобто законодавці щось робили. Єдине, чого ми не бачили, щоб це правоохоронці вже до тюрми дотягували там всіх причетних. Тому я сподіваюся, що історія Резнікова буде мати продовження. Але це не вигляді посла Великої Британії. Так, тільки не там. Бо от реально буде дуже стидно, коли ми Україну там буде представляти. А британці приймуть від нього грима? Чи, як ви думаєте, як чехи з Гусєвим, колишнім головою Короборонпрому? Ну, я думаю, що багато що залежить в цьому плані від нас. Да? Ну, чим більше британці від нас дізнаються про те, кого їм пушать, тим... Але, а вони не знають, типу, да? Ні, ну вони живуть то в себе, ну, у них ще свої проблеми. От, умовно кажучи, я якось відкриваю Guardian, ну, от, читаю нещодавно їх сайт, а там колонка Резнікова. Досі? От, ну от, кілька днів тому вона там з'явилась. Тобто, Резніков там вже... пише в Гардіані, да, вже відставлений міністр, там пише, от, бажаю там щастя, здоров'я там своєму колезі, там наступнику, ми побідимо вперед і там далі. Тобто нема ні слова, що він там себе називає, що я там щось профакапив, щось я не так зробив. Ні. Тобто він в британському медіа розміщує свою позитивну колонку про себе. Тобто сподівається. Але, ну, от, на жаль, це та біда, яка може... Як? В черговий раз, може, нас отак от ми так спряли духом і знову потім розчаруємося, тому що не буде покарано зло. Ну, от як, що було з попередником Резнікова? Хтось пам'ятає? Да, відправили цю хорошу в кавичках людину в Словенію послом. Я, до речі, досі вважаю, що тільки зміниться влада, понятно, що до цього. Я вважаю, має бути поставлена відповідальність цієї людини. Угу. За підготовку до війни. За пусті склади, да. За відсутність зброї. Да. Це все те, що потім Резніков, коли став міністром, почався. Він каже, так у нас же ж пусті склади. Ну, от, тому я мушений був купувати все, там, що попали по дурним цінам. А от це діяльність його попередника. Кстати, я вам хочу сказати про всі мої тепер несимпатії до Резнікова. Певна доля правди в цих словах. Так була, звісно. Да. Ну, справді пусті склади. Умовно кажучи, я для себе теж тримаю дуже щільно зачиненими питання того, що було у нас там в лютому, в березні, навіть у квітні. Так? Ну, ну навіть... з червня давайте виходимо. Окей, ну, весна, да, от, нехай. Там, звісно, паніка, істерика така, що там всяке різне могло бути. І я сам би ладен був за будь-які гроші купувати снаряди для наших бійців, да, які відбували рашистів з нашої землі. Тому, ні, питання немає. Але ж, умовно кажучи, те, чим я займався, те, що я займався розслідуванням, воно стосувалося абсолютно інших періодів. Ну, це вже, там, це вже було те, що було після звільнення навіть Херсону. Угу. Тому, ну, тобто... сорян, хлопці, то інша історія. Добре, тепер давайте перейдемо вже до сучасних подій. Я розумію, що вас вже там кожна собака спитала про це, але я не можу не спитати. Не про це опитування чекайте, демонстратив, я спитаю про інше спеціально. Мене от дуже цікавить історія з цими деклараціями. Те, що, ну, от ми сьогодні в ефірі з паном Юрієм знаходимося, 12 вересня, відповідно, я не знаю, коли ви це будете дивитися, але просто, ну, от, власне. І сьогодні президент Зеленський з помпа і там Стефанчук підписав, і тут же він героїчно накладає вето на цей блюдочний закон, точніше, як закон, то він був потрібен, просто закон, з якого спочатку вичистили необхідність декларування всіх позаштатних радників, все ті швалі, які сидять в ОП. Угу. Кстати, от мені цікаво, а по цьому закону ОП має звітувати чи ні? Саме, ну, кадрові. Я досі не розумію. А, то от бачите, як, цікаво дивитися. Тобто, ті, хто реально, от реально є владою, і ті, хто, скоріш за все, і є корупційною гідрою, вони себе з-під декларування вивели, друзі. От мені дуже цікаво, чи вони зараз погодяться повернути. Що це все було? Що це за от ця фігня була? Тобто, вони дійсно сподівалися,
Мало того, ви ж бачили, що Шабунін написав, що наші навіть західні партнери, як завжди, до цього якось механістично поставилися, були готові пропустити закон навіть такому вигляді. Так, я знаю, я чув ці дискусії фактично зсередини. МВФ, умовно кажучи, там Світовий банк, Держдеп, Євросоюз, вони до цього досить прохолодно ставилися, як до нашої внутрішньої історії, оскільки це зрозуміло. Нам тут, в Україні, видніше, да? Ну, це, умовно кажучи, по нам летять ракети. Тобто, верніть наше декларування, а як там, що там, це вже ваше? Це ваше відчуття, ну, ваша амбразура, де ви маєте зрозуміти, які настройки включать. І вони були ладні пропустити оце таке, бо вони ж так, вони ж налякані. Ну, от вони сидять у себе на Заході, і вони ж бояться ескалації війни. Ну, от уявіть собі, наскільки вони налякані на та Заході. Та що вже можна боятися? І тут вони відчують страх від слуг народу, які кажуть, слуги народу кажуть, а це ж у мене моя декларація засвітиться, тобто там, не знаю, по моєму маєтку ракета прилетить, чи мене ФСБ там почне шантажувати. А так, значить, вона не прилетить, от да? Вони чують ці жахи і кажуть, і цей нажаханий, і я нажаханий, резонує, окей. Вони були ладні справді це злити і ну, віддати просто це як питання нашої внутрішньої політики. Окей? Сказали, типа, формально декларації ви вже здаєте, те, що їх ніхто не бачить, то вже окей, сказали українці і зробили те, що зробили. Вони, я думаю, що от на цій історії, яку Зеленський так і не поняв, як це відбулося, я думаю, що на цій історії Зеленський втратив ще кілька відсотків свого сонцесяйного рейтингу. Дуже сподіваюся на це. То цього не могло не відбутися, оскільки, ну, по-перше, навіть реєстрація в рекордні строки петиції, яка набрала майже 100 тисяч голосів за там менше ніж за добу. Це показник. І для мене особисто це показник того, що, ну, умовно кажучи, пацани у цих мерседесах, рейндж-роверах, які от вони отримали за останні роки, коли сиділи в Верховній Раді на жирній чорній зарплаті, вони просто з цих рейнджів не побачили, як змінилась країна довкола. Можливо, я не знаю, от мені, чесно, на голову не дуже налазить. Можливо, у них мало родичів воює. От якщо подивитись на пересічну українську родину, то кожна майже залінкована з війною. От у нас мільйон зараз воює. Десь півмільйона вже загиблих і поранених ветеранів, ну, які вже там списані. Півмільйона? Ну, я думаю, десь оціночно з пораненими, з якими там всіх, десь до півмільйона вже буде. Чуть-чуть, я просто знаю цифру, я не маю права дуже говорити. Грубо, це я дуже грубо кажу. Чуть-чуть ви перебільшили, але, ну, по порядку, порядок, воно, кажучи, залінкованих з війною у нас, от, безпосередньо з ЗСУ, да? Півтора мільйона десь людей. Да, да, да. Я саме цю цифру маю на увазі. Півтора мільйона людей, в родині, у кожного з яких є, ну, 2, 3, 4 людини, там, так, батьки, родини. Тобто, півтора давайте помножимо на 4, ну, середній склад родини. І це ми маємо вже там щонайменше 6 мільйонів людей, які безпосередньо або вже оплакують своїх рідних, або постійно ризикують з цим стикнутись. Тобто це там, де у людини вже торкає, де зміни, ну, от всередині дуже. У нас під час початку війни в 2014 році у нас армія була набагато меншою. Звісно. Дотик суспільства до смерті і крові був набагато менший, ніж зараз. Так. А зараз війна, ну, фактично в кожній родині. І от це не відчули ці пацани на Банковій, на Грушевського. Можливо, я ж кажу, можливо, в них в родинах не так служать. Можливо, вони не так пов'язані. Слуги народу, ви ж бачили, вони закрили інформацію про те, скільки представників партії «Слуг народу» служать, да, проходять службу в ЗСУ. Да, чесно, да. Я коли це побачив, вибачте, от чому? Тому що вони побоялися того, що проклятий Порошенка це на першому місці. Та стидно, просто стидно. Ну, сороміцька оця от історія, що вони побачили, що у партії влади там якийсь показник набагато гірший, ніж у конкурентів політичних. Ну, але ж це всі помітили, чи не всі? Люди помічають. Ну, справа в тім, що оця інформація, вона накоплюється, вона постійно так от трохи змінює світогляд і сприйняття. Це не та інфа, коли отак от хоп, і все, ну, там, знаєте, змінило, там, світ на виворіт став. Абсолютно накопичувальна історія. І от оце накопичення просто постійно йде в таким чином, що у людей всередині зростає емоційний супротив оцій картинки світу, яку вони бачать там з цензурованого єдиного телемарафону. Оце не та картина. Я це дуже добре відчув під час своїх розслідувань по Міністерству оборони, коли, умовно кажучи, ну, наша робота стала такою точкою конденсату для багатьох людей, які не могли самі висловитись. От купа волонтерів, родичів військових, самі військові, вони ж бачать, як все інше всередині. Як воно, ну, негарні, умовно кажучи, прояви. М'яко кажучи, да. Але всі ми завалили
Ну, от як нас і просили. Да? Для того, щоб, та, щоб не колоти, не розколоти. Але коли це те, що ми закрили рота, і це призвело просто до того, що хтось почав дуже себе вільно почувати в плані тирити бабки. Коли це почало загрожувати справді вже обороноздатності, ну, ті купи грошей, які хотіли порозкрадати, для людей це стало такою віддушиною, коли всі змогли сказати, фух, ну нарешті є можливість сказати і бути почутим. З фактами. Да. І для людей, от це я просто в спілкуванні з багатьма зрозумів, вони не можуть цього сказати. От військові точно не можуть. Вони ж ієрархія, субординація, і це зрозуміло, вони молодці, вони круті. Ну, коли тобі щось муляє, ти збираєшся силами і воюєш далі. Те саме і ми тут. Але просто коли вже стало критично, а зараз суперкритично, я ж кажу, залінкованих звіною вже мільйони українців, і от попит на справедливість став настільки вже великим, що навіть серед прихильників Верховного Головнокомандуючого почало з'являтися відчуття, що ми йдемо не туди з такими історіями. І от просто нагадаю, дуже крутий досвід, який я отримав разом з усією Україною під час розслідування цих перших яєць Резнікова. Це от постійно забувається багатьма, тому буду нагадувати ще раз і ще раз. Не бійтесь говорити правду під час війни, тому що ось конкретний вже досвід це довів, що Захід не дурний, він бачить і правильно бачить. Ну, але ви ж самі ми кажете, вийшли після просраного танкового Рамштайну. Пам'ятаєте? Наша стаття вийшла на наступний день так. Після того, як нам на Рамштайні сказали, там, де був Резніков, оцей знаменитий переговірник і так далі, де нам на Рамштайні сказали, не буде вам амбранців і леопардів. Саме тому ми вийшли через добу після цього рішення. Ну, от коли впевнили, що вже все, хана, танків не буде, ми не вистрілимо собі в ногу. І от коли ми це зробили, вперше на моїй пам'яті Верховний Головнокомандуючий, президент України, зробив правильні кроки. Можливо, не повноцінно, не повномасштабно, але тоді відбулись відставки, затримання, арешти, хоч щось, те, що можна було помацати, НАБУ відкрило кримінальне провадження. Через 4 дні після цього, от після статті, і після того, як були зроблені ці правильні кроки, Джо Байден і Олаф Шольц публічно дякують Володимиру Зеленському за боротьбу з корупцією і дають Абрамси і Леопарди. Показово. Тобто вони... Коли бачать боротьбу з корупцією, вони дякують. Тому що це історія він-він. Захід показує своїм виборцям. Дивіться, Україна робить кроки до демократичного суспільства, такі, до кого як ми. Воно бореться з корупцією. Але коли Україна сить тобі в очі, коли починає розповідати, що всі корупціонери виїхали і корупції нема, це просто... вони розуміють, що оце капець неправильно. Тому тут все в наших руках насправді. Ну, я от значу, що от, добре, давайте, це ж знаєте, тут, ну, я ж бачу, ти хочеш про це спитати. Ну, да, хочу, питаю. Це, ви не думаєте, я не дзеркалом, я з вами спілкуюсь, друзі, в даний момент. Ну, да, дійсно, ця от остання історія, звичайно, з публікацією Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва, яке опублікувало дуже цікаве дослідження, в якому зазначено, що... 78% українців заявили, що Зеленський особисто несе відповідальність за, підкреслюю, щоб там не брехали такі люди, як Арахамія, конкретно за корупцію в уряді і військових адміністраціях. Підкреслюю, ніякої побутової корупції. Це просто я маю до того, що зараз всі провладні спікери і всяка там шваль подалека бігає і кричить, що «Що це ви розказуєте? Зеленський не відповідає за мерів! Зеленський за це все не відповідає! Он взагалі тільки війною займається!» Ні-ні-ні, ребятки, не про це вас, ублюдки, питали. Не про це людей питали. Про верховну корупцію, тобто за тих людей, яких особисто призначає Зеленський. І за уряд, який у нас перетворився в виконком Офісу Президента України, який не хоче звітувати. Так от, я хотів спитати вас про цю історію, чи дійсно це щось значить? Чи це просто питання так, що, знаєте, так задали, я ж соціолог, я теж розумію, питання ж можна так задати. Ну, як класичний приклад з цим, от, як в березні 91-го року у нас одна цифра, а в грудні зовсім інша, тому що питання так задали, розумієте? І так само тут. Чи це дійсно вже тенденція, що люди почали розуміти і розуміти, що Володимир Олександрович у нас, як би, і не дуже до тефлоновий? Чи може ні? А може враги? Это Порошенко проклятий. Парахасоси. Ви знаєте, парахаско. Я чув, що там це соціологічне опитування взагалі проводилось на замовлення і на гроші голландців. Тобто уряду Голландії. Так може вони теж парахаско? Тобто Євросоюз хоче розуміти, що у нас всередині, да? А може показати. А вдруг вони теж парахаско? Тобі, голландські шлюхи теж парахаско? На Путіна працюють.
От-от! Да, Голландія слухайте працює, розумну людину. Да. Мені таке враження, що... От я не соціолог, я не розуміюсь там всіх наукових подробицях, але для що, що для мене точно очевидно, що такого питання раніше українцям не ставили, а зараз поставили. І відразу відкрились очі. А причому питання то дуже логічне. От умовно кажучи, я завжди переконаний в тому, ну вже багато років, що риба гниє з голови. Так. З дитинства я так це пам'ятаю. Потім, коли я почав займатися дослідженням польового сексу в українській корупції, я побачив, що все багато що в плані боротьби з корупцією залежить від волі першої персони України. Так. Умовно кажучи, який сигнал з Банкової вийде і піде по правоохоронним органам, залежить саме від першої персони. Так. Це я теж побачив минулої осені, коли ми на прикладі губернатора Резніченка, який злив 1,5 мільярда на фірму своєї дівчини. Кстати, і діло. А де він? Я не знаю, але точно не в тюрмі. Так от, пан Різніченко, ну, його обладміністрація віддала 1,5 мільярди. Ми зробили це розслідування з колегами, оприлюднили. Це був, ну, такий один з перших великих скандалів минулого літа корупційних. Був дикий шухер, виплати припинились, але потім українці звільняють Херсон. Пан президент збирає свій почт, їде туди з Ярмаком, бере Різніченка, на камери з ним знімається, він там чоломкається з Ярмаком. І що відбувається далі? Через півгодини, десь я так зрозумів, через півгодини десь після цих фотозйомок на рахунки цієї ж фірми перераховуються чергові 100 мільйонів гривень від «Укравтодору». Після цього, от що найгірше, от я до того постійно казав, дуже добре, що фірма Різніченка це була єдиним такою плямою по території України. Жоден інший губернатор собі такого не дозволяв безпреділу і помийства такого. Після цього, вже через 2 місяці, от після того, як Зеленський послав сигнал всім елітам, бий, вкради, прикрию, сумський губернатор встрягає в історію на 10 мільярдів гривень з ремонтом. Живитки. Його, і, тобто полізла зараза. Чиновники ж вони щитують сигнали ось такі. Так. Що сказав президент? Що зробив? Що сказав президент і що зробив президент? Це дві великі різниці. І от вони на це відреагували, і полізла зараза. І сумський губернатор, і, до речі, і дніпропетровський губернатор. Я, до речі, умисно називаю словом губернатор, цим кацапським. Тому що я дуже хочу, аби корупція асоціювалася з кацапськими словами. Нормальний господар, окей, ти голова обладміністрації. Може, префектом був? Ну, формально голова адміністрації. Окей, я буду ламати свого язика, але буду називати нормально. Але якщо ти засвітився в нехороших речах, будеш асоціюватися з кацапським. Варюга. І цих обох губернаторів було звільнено саме під час скандалу з яйцями Резнікова. Тобто це, вони війшли у той пакет рятунковий Зеленського для демонстрації, що ми тут боремось з корупцією. Ну, хоча б так. Хоча б так. От, це теж був сигнал. От, але, на жаль, після тих сигналів, на які позитивно відреагували Байден і Шольц, були знову інші сигнали. І, умовно кажучи, всі сигнали знову почали спрямовуватись у цю ширму вітрину. Ну, коли ми зображуємо, що у нас або корупції нема, або стидаємо викривачів в тому плані, що ми нищимо імідж України. І от я от своїм прикладом, оцим вже ж кажу про танки, про танковий Рамштайн, хочу ще раз нагадати, Захід не дурний. Він розуміє, що з нашим іміджем робиться насправді, коли ми показуємо боротьбу з корупцією. Коли ти її не показуєш, так, тоді з твоїм іміджем біда. Бо Захід відрізняється від України, ну, фактично, рівно одним. І тут і там живуть білі люди, умовно, освічені. Вас зараз расизм і звинуватять. Там не тільки білі люди живуть, як ви можете, ви білий, це згендерний, хто там, супрім, в общем, хто там. Сексіст ще там можна наваляти. Іст какой-то. Так от, тобто і там живуть плюс-мінус однакові люди з хорошою освітою, роботящі і все таке, але от чого нема у нас, є у них. У них реакція системи на помилку, а помилкою є корупція, набагато жорсткіше, ніж у нас. Невідворотність покарання. Так, у них це є. Так, звісно, у них корупція теж є. Звісно. Але питання в розмірі, да? Так от, або ми своїми руками отак от рухаємось, да, туди, до Заходу,
Або лишаємось тут, і тоді Захід отак от, так от дивиться, каже, ні, пацани, ну щось ви не хочете бути, як ми. І оце буде тоді постійно, оце присутня от історія, що ми не можемо вступити в НАТО там, чи Євросоюз, бо ми не такі, як вони. І вони не будуть хотіти нас інтуїтивно. А наші ж оці ж чуваки, як хочуть залишити скрепний корупційний уклад, будуть же нам постійно розказати, корупція у нас в ДНК, там, типа, і взагалі, Захід нас не хоче насправді. Оці вони там подонки, оце такі ждуть, якби нас оце там наказати за що-небудь, вони просто нас не люблять, не хочуть, але мінятися я не буду. І тепер давайте перейдемо, власне, от до чого, так від якихось відірваних питань до конкретики. Умовно кажучи, знову знаємо це питання, яке задаю на кожному нашому ефірі. Чи зараз можна сказати, що в країні існує якась системна корупція? Там, от така, як вона завжди була, коли, як вона була в великому крадівництві. Тобто, от коли, ну ми всі розуміємо, є якась схема умовна, по ній, скажімо так, на ній накручують конкретно чорний кеш, який йде особисто в какой-то там кошельок, а потім какой-то умовний Трухін розвозить умовні бабки там, кому надо. Чи як там це було раніше, коли там з кожної області там щось. Ну, коротше, ви розумієте. При кожному президенті воно було по-різному, але десь так. Що зараз? І що міняється, не міняється? Зараз я от абсолютно доказово, бо я сижу в Прозоро кожен день, можу щиро всіх запевнити, що ми зараз, температура корупції в Україні, градус корупції, один з найнижчих взагалі в історії. Все, у вас зараз поріжуть, ви скажете, продався Зеленському! Вот оно що! Вже кілька президентів знають, що я нікому з них не продавався, і завжди об'єктивно висвітлював картину, і це навіть знає Янукович, який, коли ми оприлюднили з Олексою нашу історію по вишкам Бойка, ну це ми ж були авторами, з Олексою того розслідування. А він замовив перерозслідувати наші дані. Угу. Замовив не СБУ, а поліції, яку очолював тоді Донецький вихід, а СБУ очолював Хорошковський, пов'язаний з Бойко якраз. Тому замовив конкурентам, і конкуренти ті підтвердили нашу правоту нашого розслідування. Тому всі президенти абсолютно знають, що ми працювали об'єктивно. І зараз я роблю те саме. Те, що от якби півроку тому мене спитали за це градус корупції, от взимку, наприклад, я б сказав навпаки, ми бачимо зараз зростання проценту жирі у маслі. Та ми так маржа казали, там. Я пам'ятаю. Да, але те, що відбулось потім, і ну, у мене є цьому підтвердження і з Прозоро, і суб'єктивні оцінки політиків, і правоохоронців, ну от кожен з яких там собі щось свої амбразури там прострілює, дуже злякались, дуже відповзли по багатьом тематикам. Умовно кажучи, постріл по яйцям Резнікова призвів до шороху такого по купі напрямків. Угу. На жаль, це не стосується Енергоатому. Ну, це як була гавань, там лишається. На жаль, це не стосується там митниці і таких так це органів. Це от я, до речі, не переконаний, що митниця – це найбільший корупційний потік в країні. Я просто дивлюсь на держзакупівлі. Розміром, ну, трильйон гривень на рік. Сукупний відсоток маржі там, ну, значно перевищує можливі хабарницькі потоки з митниці. Ну, умовно кажучи, якщо з митниці збирають кілька мільйонів доларів, ну, там, на тиждень, ну, це не такий потік, який, умовно кажучи, дозволяє купити все. І ще таким маркером зміни є те, наскільки грошей зараз живуть народні депутати в Верховній Раді. Чи є ще чорні зарплати від Трухіна, які от. Скільки там, до 20-ки складали? Навіть до 50 особо ключовим персонам Верховної Ради. Серйозно? Так, 20-ка це було в середньому там, члену. Тобто навіть Лізи Богуцької? Я не готовий говорити про... Ну, представляєте, Лізі Багуцької 20-ку дай. Яким треба було? Лояльність саме купувалася такими грошами. Okay. Так от, зараз, ну, от, за словами колег, які там в Верховній Раді щось там говорять між собою, конверт є вже далеко не всіх і складає всього максимум 2000 баксів на місяць. Отак тобто, от взагалі все плохо? Тобто, отак все погано, так. Да. Тобто, посипався у Крафтодор. Ну, всі розуміють, що в Крафтодорі зараз грошей нема, якщо були. То ладно, він Київ перерити весь взагалі. Ні, у Крафтодорі справді зараз вони майже не тендеряться, і їхні ресурси зараз, ну, фактично всі кинуті на будівництво накриттів по підстанціям. Ну, і слава Богу, це дуже добре. Ремонт мостів, які знищили під час війни там з рашистами. Тобто, це реальні потрібні речі. Окей, ну, а Нур там вон, подивіться, Південна магістраль, всі наші улюблені компашки, які працюють, аж гай гуде. От працюють всі ті самі, але от просто те, що я бачу по Прозоро, тобто зараз абсолютно не той ресурс. Укравтодор перед вторгненням – це 11% всього державного бюджету. Як ви назвали? Украв?
украв капслоком Тодор. Це було 11% всього державного бюджету. Це був неймовірний рекорд. Тобто ми асфальтували замість купувати ракети, броніки, одяг і так далі. От зараз такого нема навіть приблизно. Тобто нема цієї централізації. Тобто є якісь, я безумовно розумію, що є якісь там розгалуджені, там, ну, такі дрібні ще поточки, десь воно там, можливо, десь стікається, але абсолютно не в тих розмірах, що було. Я ж кажу, тут купа маркерів. Боже, ще така навіть історія є, що кажуть, що увага громадянського суспільства, журналістів і західний. Держдепу, західних спостерігачів за Міністерством оборони призвело, що навіть в закупівлю зброї відповзли. Софістика, да? Ну, тобто, у нас торік, от те, що я от своїми очами побачив, коли у нас розльот цін по снарядам сягав в три рази. Жесть. Зараз кажуть, що такого нема. Тобто, можливо, є два. Ну, знаєте, але зменшити з 3-2 вже певним чином перемога. Тому прошу всіх заспокоїтись, не боятись, що ми щось зламаємо, бо Захід, умовно кажучи, його Five Eyes, якщо хтось знає, про що я говорю, п'ять очей, п'ять розвідок. Окус, як хочете його назвіть вже. Вони слідкують за купою напрямків, вони фіксують, вони передають ці дані банкові, яка, на жаль, англійську чує іноді набагато краще, ніж українську. Ну і коли не доходить мова зсередини, то доходить ззовні. З цим боротьба справді ведеться, бо Захід сам розуміє, наша поразка – це його буде поразка. Перед Китаєм. Так, да, тільки перемога теж, знаєте, різна може бути. Ладно, не буде. В будь-якому разі ми ж боремось. Боремось? Ні, інша справа, так, да, можна сказати, типу, та нема корупції, все, всі ви ж виїхали, корупціонери. Давайте жити, як живемо. Просто потім знову вони виявляться гроші ні на що. Ні на мавіки, ні на що. Да? І ти будеш сидіти без зброї і з рашистськими танками під вікнами, тому що у пацанів нема чим від них відстрілюватися. Так, да, можна і так зробити, але ні ж ми боремось. І боремось успішно. До речі, що ще хотів спитати, оце, до речі, якщо повертатися до цієї історії з цим опитуванням демініціативи, там, значить, вся ця провладна шушваль бігає з таким аргументом, що от, мовляв, подивіться, скільки там, 55% українців вважають, що це норм, що, значить, від рівня корупції залежить рівні типу зброї. І вони пишуть, боже, які ви дебіли, де як ви можете, корупція, Ну, тобто, ясна справа, що все одно, наприклад, коли ми дивимося з історію з тими ж атаками, це очевидно, що це історія не про корупцію, а це, скоріше, це історія про тяганину з Китаєм. Це ж очевидно, і так далі. Mm-hmm. Тобто, є велика політика. Але от мені просто дуже цікаво, от, ваша особиста точка зору. Чи впливає дійсно темпи, номенклатура, швидкість прийняття рішень від того, що відбувається всередині нашої країни, чи воно все-таки залежить тільки від якихось великих геополітичних факторів? От ваша особиста точка, як дуже досвідчена людина, яка вже 20 год в цій всій каші вариться і прекрасно розуміє дуже багато чого. Тактично залежності майже ніякої немає. Ну, умовно кажучи, рішення приймаються не Резніковим десь там на засіданні міністрів. Рішення приймаються десь в Вашингтоні. Їх рішення. Чи залежить воно від того, що відбувається всередині країни? Так, але їхні рішення проходять через яку призму? Щось в Україні відбулося, а ось є наше спілкування з нашими виборцями. Що ми покажемо своїм виборцям. Mm-hmm. От через це приймаються рішення. Приймаються рішення через інтереси. Так, деякі події в нашій країні, наприклад, крутий наступ ЗСУ, крута історія, як ми показали боротьбу з корупцією. Воно впливає на прийняття їхніх рішень. У них є з'являється додатковий костиль. Мотивація в тьорках з власною опозицією. Да? Ну, умовно, в США ж ми розуміємо, да? Які супротив проти України. І от у Байдена з'являється завжди позитивний аргумент, коли ми щось йому даємо хороше, добре. Так от, хороше, добре, це не означає, що у нас відсутність поганих новин. А навпаки, поява хороша. Система характеризує не помилка, а реакція на помилку. Байден бере цю реакцію на помилку, те, що ми зробили своїм поганим явищем, і показує своїм. І зразу йому стає легше приймати рішення про виділення додаткового асигнування на Україну. Так легше двопалатну підтримку отримувати. Тому тактично от те, що у нас тут відбувається, ну, дуже слабо впливає. А стратегічно – так. Це от просто офігенно, коли ми самі даємо нашим партнерам аргументи для того, щоб вони нас підтримували. Оце дуже круто. Але якщо ми їх не даємо і починаємо
розповідати страшні, дикі, печальні історії, що у нас корупція в ДНК і корупції у нас взагалі нема, тому... І всі корупції на рови. Да, ну, тоді наші партнери сидять, розводять руками, типу, ну що ж такое-то, да? Ну, ти тут вкладаєшся і не можеш навіть захистити свої інвестиції, бо аборигени ці інвестиції всі пожрали. Ще одне питання. Особистість Андрія Єрмака. Людину, яку демонізують, яка, ну, по суті, перетворилася в альтер-его президента, подейкують, що без нього не приймається жодне рішення, ні кадрове, ні фінансове, ніяке. Наскільки ви по своїй лінії можете відслідкувати вплив цієї людини, і чи можна говорити про якісь корупційні історії, пов'язані з цією людиною? Коли ми обирали Володимира Зеленського, українця, та ми обирали Володимира Зеленського. Одного, да. Але пройшов якийсь час, і коли фігура Єрмака, ну, зайняла центральні місця у всіх новинах, Володимир Зеленський сказав: я прийшов з Єрмаком, і я з ним піду. Да. Фактично, це був його ультиматум українцям, що ви обрали одного президента, але отримали двох по ціні одного. І один без одного не працюють. Ну, от каже, фактично ультиматум означає: я буду працювати тільки з Єрмаком. Окей, кажу я. Якщо Верховний Головнокомандуючий каже, що ефективність його роботи залежить, ну, конкретно від цієї людини, ну, яку посаду він не займав, окей, я погоджуся з цим. Оскільки я точно розумію, що жоден метод прямої демократії до перемоги не має працювати в Україні. Ми маємо разом дійти до перемоги і через 15 хвилин після перемоги вже дати оцінку всім політичним діячам. Так от, президент Верховний Головнокомандуючий сказав, що він з Єрмаком. Окей, накриваєш своїм тефлоном. Тоді будеш і відповідати за все те, що робить Андрій Єрмак. А Андрій Єрмак, ну, фактично... А що він робить? Давайте розберемося. Фактично, окрім Єрмака, нема нічого. Умовно, ну, є кажучи. Шурма, є Рахамія, є там Буданов, який якось там тим часом став відповзати немножко, таке враження. От всі щось повзують, всі щось бігають, всі щось суетяться, да? Але воно горить рівно так, як дозволяє Єрмак. Голова Офісу Президента, ну, він, це от Офіс Президента, чим зараз є? Це орган, від якого залежить діяльність всіх інших органів виконавчої влади. Ну, всіх. Mm-hmm. Тобто, я навіть чув таку байку, що навіть на голову департаменту в Міноборони, або на позицію якогось там старшого слідчого в Нацполі, співбесіди проходять на Банковій. Треш. Тобто вони дійшли до такого рівня мікроменеджменту. Та, звісно, це не Єрмак проводить там зустрічі з Низовою. У нього є он Татаров по правоохоронним, там Смірнов по своєму напрямку, Шурма по економічному напрямку. Умовно кажучи, от просто у нас олігархат, от те, що раніше ми от асоціювали з економічними, ну, з бізнесменами, да? У нас олігархат зараз на Банковій. І, але просто його основна зараз цінність, ну, не цінність, а вага цього олігархату – це адмінресурс. Угу. Економіка в нас, на жаль, не літає, да, як раніше. Да. Ну, нема оцих заводів, які там крутяться, там експорти і так далі. Тобто вже мало що так працює, як раніше. Тому головною цінністю зараз став адмінресурс, а адмінресурс зараз весь рівно там. І тому, коли, ну, в Росії це ось Мінбанкірщиною називалось колись, так? Угу. В Україні це було олігархатом, то зараз ми маємо, ну, от просто от, вся влада в руках у... Точніше, у Думвірату Володимира Зеленського, Андрія Єрмака, яка здійснюється через їх повноважних представників на посадах заступників голів і окремих представників в СБУ і в різних БКО. Тобто, ніяка корупція без них теж неможлива? Все, що наверху, те і внизу. Угу. Ну, я маю на увазі, умовно кажучи, от ми кажемо там, от, наприклад, те, що відбувалося в Міноборони. Єрмак же про це знав? Він не міг не знати. От. Тобто, значить, ми не можемо сказати, що Зеленський і Єрмак не відповідають за цю історію. Чи те, що відбувається в Енергоатомі, чи будь-де. Ну, це абсолютна їх відповідальність, як, ну, просто, от, якщо ти породжуєш цю владу, оцю вертикаль влади, то, звісно, ти відповідаєш за те, що ти породив. Чи можуть вони бути інтересантами всіх цих сфер? Це має встановлювати слідство. Ну, я розумію. Ну, та, чисто з точки зору абстракції. Ми нічого не стверджуємо. Чого у нас не може бути? У нас всього може не бути, да? От казав класик. Але це має встановлювати слідство, і я точно не та людина, яка буде це робити без доказів. Все почув.
Добре, ще одна дуже цікава тема, по якій вашу думку цікава, це історія з Коломойським. І те, що зараз відбувається. Ну, я просто вже стільки разів цитував ваші пости в ефірі, що вже нарешті пішов живий Ніколи, ви сам це повторить. Ну, мені здається, просто тому, що в нього це краще вийде, бо він сам це написав. Розкажіть, будь ласка, про всю цю історію. Ще раз у вас там шикарний пост, де ви так і розписали от цю історію, яка відбувається з Ігорем Валерійовичем, і перспективи розвитку, і чим це загрожує Зеленському. Прошу. Колись давно Ігор Валерійович своїми колегами створив Приватбанк, який завдяки, до речі, і справді розуму і умінням окремих учасників цієї групи, став реально крутим, хорошим банком. І він почав бути настільки крутим і хорошим, за часів ще Януковича, він важив вже там 35% банківської системи України, що тоді Янукович перший зробив, до речі, кроки по принудженню Ігоря Валерійовича до миру. І в результаті, скажімо так, Коломойський мав впустити на свою Укрнафту, от тих тьорок, донецького смотрящого. Фіндиром нафти став син Володимира Щербаня, який почав просто так, війшов в курс потоків, да, щоб нічого би з Донецьким там не пристікало. Це все було чудово зрозуміло після Майдану, і слава Богу, тоді от влада, яка прийшла на Печерські пагорби, вона чудово зрозуміла, який ричаг є у Коломойського по впливу на Україну. 35% банківської системи. Ще під час війни, яка була тоді вже з Росією. І тому було прийнято абсолютно логічне рішення про те, що Приватбанк не має бути в руках у мстивого і жадібного олігарха. Друзі, настав цей момент. Юрій Ніколов хвалить Порошенка. Дивіться, за один ефір, які просто кульбіти, від проклятого зеленобота до сраного парахаскота. А? Тільки тут, друзі, дивіться і не пропускайте. Ну-ну-ну. Да. І от тоді почалось розслідування, яке виявило, що от, за час, поки там Коломойський міг розпоряджатись ресурсами банку, з нього було вкрадено 5,5 мільярдів доларів. Доларів, ще раз повторюю, це сума, ну, от вона співставна з часткою державного бюджету. От, взагалі. Тоді за допомогою от заходу МВФ ці гроші були влити в банк, щоб ніхто не помітив з українців, і ніхто не помітив. Жодних, щоб панічних настроїв не було. Ці гроші були залиті в банк як такі, що мали компенсувати вже вкрадене. От, вкрадене до нас. І от ми тоді, наші гроші займалися цими оборудками, ми знайшли про те, як влітку 2014 року, це вже рашисти були в Україні, війна, це вже Орло. Тоді Приватбанк перерахував мільярди за кордон. Якщо не помиляюсь, там понад 8 мільярдів, ні, майже 2 мільярди доларів на закупівлю екскаваторів і хімічної речовини, з якої роблять кіноплівку. На Шосткинському комбінаті. Да. Шосткинський комбінат вже був на брухт попиляний ще там за часів Щербаня, там, на початку нульових. Звісно, ці екскаватори не з'явились в Україні. Вони не рили лінії Маннергейма там на шляху. Звісно, цей поліоніфтілий трат, вибачте, там, не суть. Він не з'явився в Україні. А гроші пішли. Я пам'ятаю, що це розслідування потрапило тоді на сторінки Washington Post, New York Times. Правоохоронці тоді дуже сильно взялися за цю історію, НАБУ включилось, там, ну, яке тільки було створене. І от НАБУ пішло шляхом, ну, часових проміжків, коли ми що змогли засікти, ну, по документам. І вони взяли те, що зараз відомо, вони взяли період початку 2015 року. Перші там 3 місяці. Тобто, коли Коломойський вже розумів, що скоріш за все банк. Він вже був губернатором Дніпропетровщини, але вже влада вже абсолютно зрозуміла, що куди вона рухалась. І тому з банка було отак, от через там механізм облігацій, не будемо зараз їх перезавантажувати. Але там пішло 9 мільярдів гривень. Охрені. Воююча країна, і 9 мільярдів гривень вона так вилетіли. І це ще в умовах, коли там дикі стрибки курсу. Ми тоді ж якраз і графіки будували. От ви грошей з Приватбанку, ось валютні резерви Нацбанку, абсолютно синхронно отак от, ми мали компенсувати туди, а ось курс гривні. І ці гроші, Ігор Валерійович, це для мене досі найбільше питання, нафіга він на них почав, я так розумію, американці в цьому звинувачують, купувати майно
В Америці. Той, хто йому дав цю пораду... Це він купував раніше, до речі. А, це раніше? Да. Дивіться, він з Приватбанку гроші пилісосив постійно, от, як ми розуміємо. Але зачим це... в Америці купувати? Ну, от він собі так вважав, що так інтересно, так хорошо. До речі, син його ж вчився там за океаном, там в університеті грав в баскетбол. Слухай, ну це ж ідіотизм. Американці ж будуть доганяти за несплату податків і не доведення коштів. А можливо, він так не думав, тому що він це робив в 7-му році, в 2008-му році. Тобто це ще до часів фінансової кризи світової 8-го року. Тобто він тоді ще, можливо, собі уявляв карту світу іншою. Да. І тоді він обзавівся в Кентукі, в Клівленді, там, в Техасі. Там металургійні заводи, комерційна нерухомість. Ну, купа всього. Він такий там зробив собі анклав, що будь здоров. І американці не зразу далеко взялись за цю історію. Ну, купили і купили. Ні, ну, поки вони там свій фінмоніторинг там спрацював, але коли вони взялись, тоді у Ігоря Валерійовича і почались дуже цікаві пригоди з місцем, де він живе. Ну, от загально відомо, що він проводив свій час в Дніпропетровську, в Буковелі. В Швейцарії. І в Швейцарії. І в Тель-Авіві, в Ізраїлі. В Ізраїлі. Тобто, його переміщення багато в чому були пов'язані з бізнесом і квітінням амброзії. Коли в Україні квітає амброзія, він тікає десь туди. Цього року він від амброзії не втік, тому що, коли американці за нього взялись, так від душі вже, да, відкрили, пішло там судове провадження, ФБР вже почало цікавитись. Ігор Валерійович, а де ви? Ми б хотіли з вами поспілкуватись. Ігор Валерійович, який знаходився тоді в Швейцарії, він втік в Ізраїль. А потім із Ізраїлю. А потім із Ізраїлю в Україну. Чим відрізняється Україна від Швейцарії і Ізраїлю? Ми не видаємо людей в Америку. Так, у нас немає договору про екстрадицію з Америкою. А Швейцарії з Ізраїлі опинитись в Америці, в принципі, не біном Ньютона. Ні, теж не так легко. Ну, як? Ну, Ізраїль, типу, теж не видає своїх громадян. Так, але, скажімо так, прецеденти були. Були. Ігор Валерійович чудово зрозумів, що українське громадянство його захищає краще, ніж Ізраїль. І от він опинився в Україні. Ну, це ще перед війною було, зрозуміло. Да? І почав тут свої штанці з Зеленським, довкола Зеленського. І вклався в президентство Володимира Олександровича Зеленського. Називаємо це так. Да. І думав, що він з цього як би дуже хорошо. Але от тут так трапилось, що змінила війна, дуже сильно змінила. До війни українські уряди, всі, українські президенти, всі, вони чим постійно займалися? Ми намахували МВФ. Ми обіцяли реформи, там, отримували кредити. А потім саботували. То от всі робили це. І на це розраховую, я думаю, що Ігор Валерійович багато в чому. Аби Україна просто не стала така, як Захід, да? Щоб от його тут не догнали. Ну і плюс він нього поступово погіршували стосунки з самим Зеленським, тому що Зеленський теж скористався поради Володимира його і сказав всім, кому должен, я прощаю. І тим більше, я ж кажу, носіями влади стають власники адмінресурсу. Да. А власники адмінресурсу таки дивляться на то, що... А чого це я... Ні, то понятно, ми вже отлюбили, да, ми то вже пройшли. А чого це? Я вам ще не должен. Да. І, тобто, гроші – це не питання про сантименти. Да, да. І тут у Ігоря Валерійовича, це ж і почалася ця історія, вона і набагато гіршою стала саме під час війни, коли зросла увага Заходу до України. Ну, умовно кажучи, ми зараз залежимо, якщо я не помиляюсь, на 60% від грошей Заходу. Захід захищає свої інвестиції. Ну, принаймні, дивиться за ними. І все вже неможливо просто було зберігати той статус-кво, який був до. А тепер ми переходимо до конкретної історії. Я розумію, до кінця. А чому в кінці цього літа саме НАБУ стало підходити до великої підозри? Пішли потихеньку. От, просто от, тому, от, те, що я розумію, от те, що я розумію про діяльність НАБУ, вони просто йшли, ну, аби не втрапити в чергову якусь халепу, коли ти приходиш в суд, а тобі кажуть, що тебе папірця нема. Тобто вони все скрупульозно збирали роками. Да, бо якщо вони вийшли з цієї історії, от те, що от було по інсайду чутно і зрозуміло, вони це планували, ну, так уже давненько досить. І от про це стало відомо СБУ. Ну, ми вже зараз розуміємо, що відбулася утечка з НАБУ. СБУ дізналась про це, я так розумію, на початку серпня. І відкрила своє провадження саме на початку серпня. От, умовно кажучи, вони за кілька тижнів, от що змогли назбирати на якусь там підозру розміром 400 мільйонів гривень. Ні, ну, щось ж назбирали там, мабуть, ми ж то не знаємо, да? Матеріали провадження, все ж було закрито. Так от, вони, скажімо так, ну, є такий вираз, добігли до підозрюваного саме тоді, коли керівництво НАБУ було і САП в США,
їх запросили. Не могли підписувати фізично документи. Подейкують, що в тому числі працюють справу з ними могли поспілкуватися. От СБУ добігло і з своєю от підозрою влаштувало такий певний юридичний кавардак. Зараз дуже мало людей є, які можуть тепер точно пояснити, чи вдасться тепер НАБУ зробити все те, що планували з олігархом і з усією його компанією. Да, і це ж я так розумію, що... Тобто його швиденько закрили, ще в процесі нафакапили з тим, що виявляється, так і не ясно, так Коломойського забрали, те, що сказав Зеленський рік тому громадянство, чи не забрали? Бо тепер же ж яка цікава історія. Якщо у нього забрали громадянство, то і він громадянин Ізраїлю Києва. Так його можна в Америку видать? Він не наш громадянин. Ми не... Чому ми його маємо захищати? Дуже тоненька історія тепер з'являється. І тому, скажімо так, мені таке враження, що ізолятор СБУ тепер ще надійніше захищає його. Що Коломойський виграє від цієї історії? Тобто, окей, ну його закрили від НАБУ. А він щось виграє з точки зору лондонського суду, де, до речі, теж, наскільки я розумію, там де суд. От я дуже хочу це подивитись, тому що, умовно кажучи, його затримання, отаке, з іграми правоохоронців ще довкола, да, можливо, це теж дає поле для маніпуляції адвокатів, які будуть казати, бачите, що за олігархом просто полювання в Україні. Так, політичні переслідування. Тиск і все таке. Тобто, умовно кажучи, коли НАБУ, яке зрозуміло всьому Заходу, коли НАБУ викатує свою підозру, всі дивляться оце кіно, всі дивляться оці документи і розуміють, що да, тут не може мова йти про політичний тиск, а це абсолютно доказова історія. І тут якийсь цирк оці... Ну, зліплено всього за 3 тижні. Підозра зліплена за 3 тижні на півмільярда. На 20 разів роками іноді там щось там розслідують там крадіжку там 3 мільйонів гривень на тендері. А тут хоп. А тут хопа і все арештували. Да. У НАБУ свою справу вело, багато років. Останнє питання дуже швидко, пане Юрію. Чому Зеленський не хоче видавати Коломойського? Як вам здається? Може, здав би собі і все? Чому проблема? Не знаю. Єдине, що взагалі є пояснення, що боїться. Боїться. Ігор Валерійович рот відкриє? Да. От умовно кажучи, чому бояться по-поганому розстатись з Резніковим? Бо Резнікову ж багато не треба, щоб розповісти, да? Не треба навіть покази офіційні давати. Достатньо просто знайомими послами десь під конячок трохи поговорити і почути тими послами, ляже просто в доповідні. І все. Ну, да. Тому, скажімо так, просто разом стільки вже нароблено було, що вже стрьомно за те, що воно може потікти. Останнє, що скажу, подейкують, є дуже вперті чутки, що нібито, я не знаю, чи це правда, через рахунки кварталу 95, в тому числі теж виводились певні суми. Ну, я не знаю, чи це правда. А закінчити, от жалко, що не можна підбандувати, от нас би зараз треба було включити те моє улюблене відео з Ігорем Валерійовичем, де він каже, да, його в рот, втягнули в такую пню. Юрій Ніколов, головний, просто головний редактор видання «Наші гроші», дякую вам дуже за розмову, побачимось, почуємось.